Про найголовніші події дня ми розкажемо в нашому випуску новин. В студії для вас працює Ігор Ткаченко. 6 осіб постраждали від пожежі в економічному коледжі Одеси. Там поки не вдається локалізувати вогонь. Через значну кількість диму не притомнюють навіть вогнеборці. Чорний їдкий дим огорнув багато кварталів. Його видно чи не з усіх куточків Одеси. Нині на місці працюють вогнеборці. Підозрюваний у вбивстві сина Соболєва винаймав номер, звідки стріляв. Напередодні на місці злочину провели слідчий експеримент. З одним із підозрюваних слідчі ходили біля перехрестя. Хлопець повідомляв спільнику про початок руху авто Соболєва. Другого підозрюваного завели в готельний номер, звідки той стріляв. На адмінкордоні з Кримом СБУ затримало депутата від «Єдиної Росії» Ігоря Кучерявого. Це політик, який активно підтримував анексію півострова, де організував так звані загони самооборони. Від країни-окупанта має медаль за повернення Криму. Кримсько-татарські активісти твердять, що до України чоловік їхав, щоб отримати закордонний паспорт. Кабінет міністрів України звільнив 6 чиновників, зокрема Олену Зеркаль із Міністерства закордонних справ та Олега Петренка з Національної служби здоров'я. Також було звільнено Сергія Білана, Романа Чернеху, Андрія Камуза, Ярослава Климовича. Про це прем'єр-міністр написав у своїй соцмережі. Слідство встановлюватиме причину, чому в Києві трамвай зійшов із рейок. Допомога лікарям не знадобилася, потерпілих не було. Пошкоджено лише сам транспорт, у нього розбите переднє скло. Через аварію рух трамвая був заблокований, тож пасажири вимушено пересідали на автобуси та маршрутки. Згодом трамваї почали рухатись в об'їзд. Президент України Володимир Зеленський хоче під час нормандського саміту домовитися із Росією про новий обмін полоненими. Всіх на всіх. До кінця 2019 року. Я дуже хотів би, щоб новий рік наші люди зустрічали зі своїми сім'ями вдома в Україні. Для мене це дуже особисте питання. Я дійсно хочу великого обміну, який, починаючи з Мінську, має назву «Всіх на всіх», сказав Зеленський. Гігантський Санта, олені та футбольні м'ячі. Харків засяяв новорічними вогнями. У місті почали монтувати різдвяну ілюмінацію. Цьогоріч комунальники встановили у центрі міста кілька велетенських сяючих фігур. Росія – держава, яка здійснює терористичну діяльність на офіційному рівні. Про це заявив міністр закордонних справ України Вадим Пристайко на конференції НАТО у Британії. Так він прокоментував дискусію, яка точиться в Альянсі щодо визначення, хто є головним супротивником НАТО. Кабінет міністрів України призначив Антона Дробовича головою Українського інституту національної пам'яті. Про це міністр культури, молоді та спорту Володимир Бородянський написав у своєму каналі в Телеграм. А продовжить наш випуск Наталія Герун. Я прощаюся з вами до нових зустрічей. П'ять сценаріїв повернення окупованих територій, вибух у Судані та костюми від королеви Данії. Такими темами ми продовжимо наш випуск новин. Учасники наради за участю президента України Володимира Зеленського затвердили 5 сценаріїв реінтеграції тимчасово окупованих територій Донбасу. Як почувається ув'язнений в Італії нацгвардієць Марків і чи є перспектива звільнення українського бранця? Вибух і пожежа на заводі в Судані. 24 людини загинуло, 130 постраждало. Отже, зараз розгорнуто про важливі події за сьогодні. Лише політико-дипломатичним шляхом і за допомогою міжнародних партнерів. Президент України Володимир Зеленський саме так вбачає повернення окупованих територій. Це він планує обговорити вже зовсім скоро – на зустрічі лідерів Нормандської четвірки. Про деталі зустрічі та умови проведення вже за мить. Учасники наради за участю президента України Володимира Зеленського затвердили 5 сценаріїв реінтеграції тимчасово окупованих територій Донбасу. Про це повідомляє офіційний сайт глави держави. Володимир Зеленський чітко окреслив позицію щодо неприпустимості розв'язання проблеми окупованих територій військовим шляхом і необхідності досягнення миру на сході України політико-дипломатичними методами.
Секретар РНБО Олексій Данілов висловив упевненість, що за підтримки міжнародних партнерів Україна зможе повернути тимчасово окуповані території та припинити воєнні дії, інформує президентський сайт. Зазначимо, перед зустрічю у нормандському форматі відбудеться засідання РНБО під головуванням Зеленського. Нагадаємо, зустріч нормандської четвірки відбудеться 9 грудня в Парижі за участю лідерів України, Німеччини, Франції і Росії. Востаннє такі переговори відбувалися в жовтні 2016 року. Українського бранця Віталія Марківа, якого італійська влада засудила за вбивство фотографа, утримують в Мілані. Уповноважена з прав людини Людмила Денісова відвідала ув'язненого у виправній колонії «Опера». Що вдалося дізнатися про справу політв'язня? Уповноважена з прав людини Людмила Денісова відвідала ув'язненого Віталія Марківа. Нацгвардійця, безпідставно засудженого за вбивство італійського фотографа, утримують у Мілані, у виправній колонії «Опера». Там відбувають покарання за особливо тяжкі злочини. Власне, про спілкування із бранцем Денісова повідомила небагато. Мовляв, обговорили деталі справи. Вона також підкреслила, що справа Марківа ґрунтується на свідченнях єдиного свідка – французького журналіста. При цьому слідство не проводило жодних експертиз. Також вона зазначила, що в офіційних документах у справі італійська сторона зазначає перебування Віталія Марківа у складі парамілітарних структур, а насправді українець належав до військовослужбовців Національної гвардії України. Благодійний творчий проєкт «Дует зіркою» об'єднує зусилля держави, бізнесу, освітніх та лікувальних структур. У ньому беруть участь як відомі особистості нашої держави, так і окремі громадяни, яких об'єднує одна спільна мета – соціалізація дітей з обмеженими можливостями та можливість адаптації їх в сучасному суспільстві. Наш телеканал став одним з інформаційних партнерів цього заходу. Детальніше дивимось далі. 20 листопада в Українському домі відбувся концерт благодійного мистецького проєкту «Дует зіркою». Доброта та благодійність – два крила, на яких тримається людство. Щоб почати вірити в добро, потрібно його творити. Так думають засновники благодійного творчого проєкту «Дует з зіркою», де зірки естради співають разом з юними виконавцями. Заряд позитиву та доброти тут гарантований. Захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає всіх тих, хто захищає Україну. На велику між нами відстань, коли бачу в тебе світло на душі, я рушаю до тебе з відстань. Зупинилися ми на межі двох планет. Ти земля, я Плутон, специфічний ефект. Ми сближаємося, взявши всю силу терття. Ніби як наші почуття. Проєкт спрямований на розвиток соціальних програм, пов'язаних з адаптацією дітей з особливостями розвитку. Свої зусилля об'єднали бізнес, держава, освіта і медицина. Також не змогли залишитись осторонь і українські артисти. У концерті взяли участь Ніна Матвієнко, Анатолій Гнатюк, Лаут, Скарлет, Олексій Сагаловський та багато інших відомих артистів і колективів. Хедлайнером заходу став лідер групи «Антитіла» Тарас Тополя. Кошти від концерту спрямовані Святошинському будинку-інтернату для цілей соціалізації вихованців цього закладу, а точніше – на музичні інструменти для дітей. Дуже приємно, що у нас такі чуйні та готові допомагати люди. А ще приємніше, що до їх числа входять і зірки нашої естради. Цей проєкт для діток з особливими потребами. Ми хочемо, щоб була соціалізація, розумієте, це питання,
ще дуже таке гостре, і суспільство має на нього звертати увагу. І ми робимо, що в наших силах. Дякуємо всім нашим інфопартнерам, і радіо, і телебаченню, що вони підтримують, теж розказують, поширюють цю проблему. Ми хочемо, щоб дітки з особливими потребами прийшли на наш концерт і відчули себе щасливими, такими, як усі. А зараз кілька слів від режисера цього проєкту. Скажіть, будь ласка, от метою цього заходу, що є, на вашу думку? На мою думку, це допомога дітям, які живуть в інтернаті. Це дуже велике діло. Для мене я з таким перший раз, і для мене це дуже важлива така моя подія в моєму житті. А от що зірки можуть робити для благодійності? От їхній внесок у благодійність. Який? Хто що? Зірочку принести, свою зірочку на сцену, поспівати для дітей. Це є велике свято для дитини, послухати зірок, які вони не можуть так десь, не всіх можуть вони по телебаченню побачити. Але це добровільне треба, щоб було таке від кожного співака, від кожного артиста, таке добровільне бажання прийти і поспівати. Суспільство не повинно бути байдужим до будь-якого, співзвуччя дитячого життя. Ми всі одна велика родина. Істинно сказано, що чужих дітей не буває. Звісно, допомагати будь-якими способами. Тобто, якщо ви вмієте займатися музикою, мистецтво і так далі. Це життєва подія. Це нічого не видумане, це є наше з вами життя. Навіть коли ти зробив добро, не завжди чекай, що якось там відповідь, дякую, чи тому подібне. Ти просто її роби, і мені здається, що навіть на душі стає від цього світліше. Дай Боже нашим діткам гарного, щасливого дитинства. Дитинство – це таке настільки неповторний час. Про дітей максимально яскраво і весело. Радійте і просто будьте щасливі. І ростіть гарними людьми, тому що ви наше майбутнє, ви наша опора. Ми вас дуже-дуже любимо. Допомагайте діткам, добро до вас повернеться. Ну що ж, друзі, не будьмо байдужими. Разом ми зможемо допомогти тим, хто дійсно цього потребує. І пам'ятайте, добро повертається вдвічі. Добро об'єднує! У столиці Судану внаслідок вибуху газового резервуара згорів керамічний завод. Загинуло щонайменше 24 людини, понад 130 постраждало. Деякі перебувають у тяжкому стані. Резервуар з газом вибухнув під час вивантаження на керамічному заводі в суданській столиці Хартум. Пожежа повністю знищила підприємство. Щонайменше 24 людини загинуло, понад 130 постраждало, шестеро з них перебувають у критичному стані. Серед потерпілих – люди різних національностей. Я не зрозумів, що сталося. Почув вибух і побіг. Один чоловік у галабеї біг позаду мене. Він серйозно постраждав, а мені травмувало ногу. Ми вибігли на вулицю. Рятувальникам допомагали добровольці. Я сам дістав 14 тіл. Вони повністю згоріли. Ми також знайшли людину, яка була ще живою. Вона молилася. За попередніми даними, на заводі було порушено правила безпеки. На заводі вибухнув резервуар з газом, бо не було заземлення або через технічну помилку. Точно ми дізнаємося пізніше, коли прибудуть слідчі групи. У резервуарі зберігалося 20 тонн газу. Через вибухову хвилю постраждали сусідні із заводом споруди. Вогонь також знищив кілька вантажівок. Дух Різдва вже відчувається всюди. І в різних країнах готуються по-своєму зустрічати це свято. На міських площах установлюють різдвяні ялинки і прикрашають гірляндами вулиці. А добрі санти сідають за парти, щоб освіжити свої знання.
Наближається Різдво, і у всьому світі готується зустрічати чарівне свято. Ця гігантська ялинка найбільша у Відні. Її висота 32 метри. Дерево привезли з австрійського регіону Зальцбург. Ялинку прикрасили гірляндами з 2000 лампочок. А до Білого дому у Вашингтоні доставили ялину на возі, запряженому двійкою коней. Зустріти головну прикрасу Різдва вийшла перша леді США Меланія Трамп. Біля Капітолія розправить свої гілки 18-метрова ялинка з Нью-Мексико. Її прикрасять іграшками ручної роботи, які зробили жителі цього південно-західного штату. У Ватикані встановлюють різдвяну ялинку з заввишки 26 метрів. Її привезли з італійської провінції Віченца. Єлисейські поля в Парижі теж причепорилися. Алею від площі Згоди до Тріумфальної арки осяяли червоні вогники. Гірлянди розвісили на 400 деревах. У Лондоні знову відкрилася школа Санта-Клаусів. Тут дідусів учать підбирати для себе ідеальний костюм і перевіряють їхні знання. Санти мають знати імена всіх північних оленів у своїй упряжці і вміти вітати з Різдвом різними мовами. А головне, треба добре знати, що відповідати дітям на їхні запитання про Різдво. Останні 22 роки ми навчаємо відтворювати чарівництво справжнього Санта-Клауса. Коли нас просять надіслати Санту до вертепів, торгових центрів і на всілякі заходи, то туди приходить джентльмен, який випромінює магію справжнього різдвяного дідуся. Це важлива робота. А це Чатсворт Гаус – один із найпишніших маєтків Англії. Старовинний палац уже повністю прикрасили до Різдва. Розкішний маєток – це не обов'язково дороге будівництво. Один заповзятливий єгиптянин звів двохповерховий будинок, використовуючи здебільшого перероблені матеріали. Заплатити йому довелось лише за працю робітників. Цей двоповерховий будинок, що нагадує фортецю, недавно з'явився в єгипетському місті Шейх-Заїд. Побудував його Таймур Ель-Хадіді, причому використовував лише перероблені матеріали. Чоловік не мав навичок у будівництві, але мріяв про екологічний дім і хотів якось допомогти довкіллю. Таймур найняв бригаду будівельників, теслярів, електриків та малярів. Усі разом збирали покинуті бетонні блоки, цеглу, скляні пляшки та інший матеріал. За 4 роки звели ось таке житло. Ми збудували цей дім так, щоб він гармоніював із природою. І вітер уходить до нього з одного боку, а з іншого виходить. Ми ще враховували напрямок сонячних променів. Будинок спроєктовано так, щоб у ньому не було ні холодно, ні жарко. Зі шматків бетону, цегли та пляшок зробили навіть стільницю і постамент для ліжка. Одну стіну прикрашає кругле вікно, обрамлене величезною покришкою. Їй теж вирішили дати друге життя. Завдяки переробленим матеріалам на будівництво будинку грошей пішло зовсім небагато. Та ось за роботу довелося віддати понад 120 тисяч доларів. Це вдала ідея. Якби синові довелося купувати матеріал, усе було б набагато дорожче. І так вийшло недешево. Та оскільки він зібрав ці розбиті покинуті цеглини та блоки в пустелі, дім обійшовся дешевше. Таймур надіється, що його ідею підхоплять молоді єгиптяни. Це моє послання їм про те, що дім можна звести з матеріалів, знайдених на вулиці. Відходів вистачить на безліч будинків. На вулицю викидають усілякі речі, а люди не помічають їх, бо ставляться до них як до непотребу. Чоловік каже, що побудував великий дім, щоб привернути увагу людей. Однак інші не обов'язково повинні зводити будівлі аж таких розмірів. В одному з індійських штатів проходить п'ятиденний міжнародний фестиваль піщаних скульптур. У ньому беруть участь 100 майстрів із різних країн. Пляж Чандрабхага в індійському місті Конарак перетворився на величезну творчу майстерню. Тут проходить міжнародний фестиваль піщаних скульптур. У фестивалі бере участь понад 100 майстрів. Сюди приїжджає багато відомих скульпторів із різних країн. Майстри відображають у своїх роботах традиційну культуру й утілюють найсміливіші фантазії. Я тут перший день і збираюся зараз усе оглянути. Люди тут приємні й вельми доброзичливі, цікавляться мистецтвом. Ми на пляжі і це прекрасне місце. Мені дуже подобається. У фестивалі беруть участь скульптори з Данії, США, Ірландії та інших країн.
Водночас у Конараці відбуваються масштабні святкування, присвячені індійському класичному танцю і багатій культурі штату Одіша. У Копенгагені показали нову балетну адаптацію казки Андерсена «Снігова королева». Костюми та декорації для видовищної вистави придумала сама королева Данії. Прем'єра нової балетної постановки «Снігової королеви» відбулася в Копенгагені. Цього року вистава особлива, адже костюми й декорації для адаптації казки Андерсена придумувала сама королева Данії. Вона особисто прийшла на прем'єру. Чекаю нетерпляче, дуже хвилююся. Наступного року Маргарети ІІ виповниться 80 років, але вона й нині веде активну громадську діяльність. Для вистави вона продумала образи майже всіх персонажів, зокрема принцеси, лапландки і, звісно, самої снігової королеви. Вистава сповнена яскравих картинок і кольорів, і кожен її персонаж має свій характер. У постановці бере участь близько 40 виконавців з усього світу. Виставу показують у концертному залі навпроти парку атракціонів «Тіволі». Королева має дуже ясний розум. Щодня і на кожній репетиції в неї виникали якісь ідеї. Вона постійно приходила з новими ідеями, новими планами і усілякими завданнями. У неї дуже ясне і чітке бачення. Данський письменник Ганс Крістіан Андерсен уперше опублікував «Снігову королеву» в грудні 1844 року. З-під його пера також вийшли такі твори, як «Гидке каченя», «Дюймовочка», «Стійкий олов'яний солдатик» і «Принцеса на горошині». Житель Гонконгу виготовляє незвичайні музичні інструменти. Як сировину використовує те, що стало символом масових виступів ще у 2014 році – парасольки. Під час масових протестів люди брали їх з собою, щоб закриватися від сльозогінного газу. Коли в червні 2014 року центр Гонконгу стали очищати від барикад і сміття, Кевін Чхон поквапився туди і зміг зібрати 36 зламаних парасольок. Молодик за фахом дизайнер. Він вирішив використовувати символ протестів, щоб робити незвичайні музичні інструменти. Ті демонстрації назвали революцією парасольок, бо люди використовували їх, щоб закриватися від сльозогінного газу, перцевого спрею і кийків поліції. Під час нинішніх масових акцій непокори в Гонконзі інструменти Кевіна знову стали актуальними. Цього разу робить їх так, щоб на них можна було зіграти пісню «Слава Гонконгу». Її анонімний автор написав як гімн народних протестів 2019 року. Переходячи на місце будь-якого протесту, я бачив шоломи, маски чи парасольки. Вважаю, що все це має опинитися в музеї історії Гонконгу, але влада цього не хоче. Тож створені інструменти, які грає «Слава Гонконгу», – це спосіб зберегти частинку історії. Кевін уже зміг продати 45 своїх інструментів. За них загалом отримав приблизно 10 тисяч доларів. Усі кошти віддав у дві організації, які підтримують протестувальників. Він також навчає робити такі інструменти на майстер-класах. Їх уже зробили кілька сотень. Сам інструмент – це спосіб помедитувати. Так люди можуть зняти стрес у такий непростий для Гонконгу період. Протести виникли після того, як влада регіону вирішила ухвалити закон про екстрадицію. Він дозволив би висилати всіх підозрюваних на суд до материкового Китаю. І хоча пізніше законопроект скасували, люди й далі виходили на вулиці. Вони невдоволені що далі більшим впливом Пекіна і вимагають вільних виборів, а ще розслідування всіх інцидентів, у яких поліція діяла надто жорстоко. На цьому я прощаюсь з вами. А про головні події спорту вам розкаже мій колега Максим Добровольський. Моє вітання. Час спорту на телеканалі «Еко-ТВ». В студії працює Максим Добровольський. Керманич національної команди України з футболу Андрій Шевченко згадав про найважчий період на чолі жовто-блакитних. На думку фахівця, не вихід на планетарну першість 2018 року тільки загартувала його. Перш ніж досягти якогось результату, ми пройшли через великі труднощі.
Найскладнішим став не вихід групи на чемпіонат світу 2018 року, але це загартувало мене як тренера, загартувало гравців і дало впевненість. Дозволило також вірити в те, що ми задумали, вірити в ту стратегію, яку ми вибрали. І кожною грою у нас все більше і більше зростала впевненість, що ми не помилилися, зізнався Шевченко. Володар золотого м'яча також вважає працю тренера складнішою, ніж футболіста або капітана національної команди. Нагадаємо, що Шевченко вивів Україну на Євро-2020 з першого місця у відбірковій групі, обігнавши чинних чемпіонів Європи – португальців. Головний тренер Наполі Карло Анчелотті може найближчим часом втратити свою посаду. Керівництво клубу не задовольняють результати команди, оскільки не знали смаку перемоги в останніх 8 матчах. Замінити Анчелотті може Дженаро Гатузо, який після звільнення з Мілану досі перебуває без роботи. Анчелотті ж ризикує попрощатися з командою, якщо Наполі не зуміє обіграти дві наступні команди в майбутніх матчах серії А і Ліги чемпіонів відповідно. Нагадаємо, Наполі після 14 турів серії А посідає 7-му сходинку і на 17 очок відстає від лідерів сезону Інтера. Голкіпер Ліверпуля Алісон Беккер, за версією одного французького видання, став найкращим воротарем світу та став першим, хто отримав приз імені легендарного Лева Яшина. Алісон у минулому сезоні виграв з Ліверпулем Лігу чемпіонів, а влітку з Бразилією став переможцем Копа Америки. У трійку претендентів також увійшли Марк-Андре Тер Штеген із Барселони та Ендерсон із Манчестер-Сіті. Володарем золотого м'яча 2019 року став капітан Барселони та збірної Аргентини Ліонель Мессі. Зазначимо, нападник Барселони зміг із клубом виграти чемпіонат Іспанії, а також дійти до півфіналу Ліги чемпіонів у минулому сезоні. За підсумками 64-го в історії золотого м'яча, Ліонель Мессі став рекордсменом за кількістю нагород, обігнавши Кріштіану Роналду. Друге місце дісталося Вірджілу ван Дейку, який із Ліверпулем виграв Лігу чемпіонів та до останнього боровся за трофей АПЛ. А трійку найкращих замкнув Кріштіану Роналду. Форвард Інтера Лаутаро Мартінес вже цієї зими може змінити клуб. Як повідомляє італійське видання, футболіста хоче підписати Манчестер Сіті. Раніше зазначалося, що Інтер планує продовжити контракт з Мартінесом і збільшити суму відступних за футболіста. Зазначимо, у цьому сезоні Мартінес провів 19 матчів за Інтер і забив 13 м'ячів. Старший тренер чоловічої збірної України з біатлону Юрай Санітра визначився зі складом команди на дебютну індивідуальну гонку першого етапу Кубка світу в Естерсунді. На старт чоловічої індивідуальної гонки вийдуть Дмитро Підручний, Артем Прима, Руслан Каленко, Артем Тищенко та Антон Дунченко. Нагадаємо, гонка відбудеться вже на цьому тижні. Наш випуск підійшов до завершення. Залишайтеся з нами, щоб дізнаватися про важливі та актуальні новини. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!